доброго ранку. Час прокидатися та дізнаватися інформацію від програми «Ранок» на ЮА Черкаси. Як повідомляє сайт «Ділова мова», сьогодні в Україні День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Тому сьогодні ми будемо говорити не лише про німецько-радянську війну, а й нинішні події на сході України та познайомимо вас із безпосередніми учасниками бойових дій. Поки що повідомляю вам актуальну інформацію. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 21 червня в Україні 36 560 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1002 летальних та 16 509 пацієнтів одужало. На Черкащині 603 підтверджених випадки. Тож нагадую вам дотримуйте санітарних гігієнічних норм, тримайте дистанцію, одягайте маски та пам'ятайте, що карантин продовжили до 31 липня. Це не вся інформація, яку ми сьогодні для вас підготували. Поки що пропоную дізнатися, чим запам'ятався цей день в історії. Цього дня відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Цей день запам'ятався такими подіями. 1675-й. Англійський король Карл ІІ заснував Грінвіцьку обсерваторію. 1889-й. Німеччина першою в Європі вводить пенсії по старості. 1941-й. Німеччина напала на СРСР, початок німецько-радянської війни. 1944-й. Німецька авіація у ході масового авіанальоту знищила 47 американських літаків на авіабазі в Полтаві. 1984-й. У Києві радянська стрибунка у висоту Тамара Бикова встановила світовий рекорд – 2 метри 5 сантиметрів. Цього дня народилися 1767-й. Вільгельм фон Гумбольдт. Німецький філолог, філософ, лінгвіст, державний діяч, дипломат. 1805-й. Джузеппе Мадзіні. Італійський політик, революціонер, письменник і філософ. 1864-й. Герман Мінковський. Німецький математик. 1877-й. Болеслав Яворський. Український композитор і музикознавець. 1898-й. Еріх Марія Ремарк. Німецький письменник. 1910-й. Джон Хант. Видатний британський альпініст. Керівник першої успішної експедиції на найвищу вершину світу – Еверест. 1940-й. Абас Кіаростамі. Іранський кінорежисер, сценарист і продюсер. 1964-й. Ден Браун. Американський письменник, журналіст, музикант. 1964-й. Абе Хіросі. Японський актор. 1979-й. Роман Зозуля. Український гімнаст. Віце-чемпіон Олімпіади 2000 року. 1981-й. Сергій Притула. Український телеведучий, актор. За православним календарем 22 червня День Ангела відзначають Олександр, Іван, Кирило, Марія, Марфа. Ось такі події маємо. Далі пропоную поговорити про спорт. Як пише сайт «Живе активно», стрес негативно впливає на наше здоров'я. Якщо стресувати постійно, наднирники виробляють гормон кортизол, тобто перенасичення, яке може погіршувати роботу мозку, імунної системи та інших органів. Хронічний стрес спричиняє головний біль, тривожність, депресію, хвороби серця і навіть пов'язаний із ризиком передчасної смерті. Мінімізувати вплив стресу на організм можливо. Одним із найбільш простих і досяжних методів – це медитація. Вона допомагає зосередитися на внутрішніх відчуттях і увійти у стан глибокого розслаблення. Окрім того, що такі вправи нормалізують дихання, серцебиття, артеріальний тиск, вони підвищують концентрацію уваги, сприяють самосвідомості, посилюють процес вашого мислення, зазначено на сайті «Живи активно». Особливості заняття залежать від того, який тип медитації ви оберете, але є загальні рекомендації для початку виконання. Оберіть місце для медитації, створіть атмосферу для швидкого занурення у такий стан. За бажанням оточіть цей простір свічками, пахощами, ну або тим, що сприяє вашій розслабленості, зазначає сайт «Живи активно». Сядьте зручно на стільці або ж підлозі, випрямивши спину, закрийте очі та зосередьте погляд на вибраному об'єкті. Дихайте повільно, глибоко та м'яко. Також ви можете щось голосно наспівувати. Багато людей
використовують слово «шанті», що означає «мир», або оберіть те, яке відповідає вашим внутрішнім відчуттям. Спів у голос може допомогти заглушити думки, що заважають вам зосередитися на чомусь основному. Після початку медитації ви помітите поліпшення настрою і зменшення стресу. Далі ще більше позитивні зміни. Такі практики допомагають побачити себе зсередини та відчути внутрішню рівновагу, пише сайт «Живи активно». Ось такі поради маємо сьогодні для вас. Далі пропоную долучитися до нашої традиційної руханки від Максима Долженка та Вікторії Скобацької. Так, ми почнемо з положення стоячи, ми проснулися, можна одразу, навіть якщо нема килима, в тебе там вдома чистенько, можна і на підлозі це робити, неважливо. Ми зробимо дуже звичайний рух, такий вдих, руками через сторону і видих. І тягнемось руками вгору максимально, вдих, тягнемось руками вгору і видих. Ще раз. Руки тепер вперед, піднімаємось на носки, коліна трішки згинаємо. Опускаємо руки вниз, трішки присідаємо на носках, лопатки зводимо, піднімаємось вгору, опускаємо руки. І ще раз вперед, на носках залишаємось, присідаємо, рівна спинка, шия відкрита, піднімаємось вгору, вниз. Піднімаємо дві руки вгору. І тепер праву руку опускаємо вперед, а ліву назад. Таз уводимо назад. Вдих і видих. Розкручуємо корпус без больових відчуттів через гору. Піднімаємося, тягнемось і опускаємо. Вдих, видих. І ще вдих. Така розмірена зарядка. Видих. Так, ну ми ж зранку прокинулись і не біжимо нікуди. Опускаємось. Робимо рух вниз. Вниз круглою спиною. Вниз круглою спиною розслабляємо шию і повільно піднімаємось вгору. І ще раз. Вниз круглою спиною. Зупиняємось і повільно хребет за хребцем піднімаємось вгору. Шия розслаблена і в кінці тільки ми включаємось в роботу. І ще один раз. Вниз. Спробуємо. Голову опускаємо донизу, донизу і максимально нахиляємось вниз. І потім обережно хребет за хребцем уходимо вгору. Добре, заодно перевіряємо, чи все добре. Тепер ми присідаємо і виконуємо кроки вперед. Лягаємо на живіт. Руки під плечима, шия продовження корпусу. Ми піднімаємось вгору плечима. Потім обережно розгинаємо руки. І потім обережно уходимо вниз. Поступово, якби викладаємо себе більше вперед. Вдих. Видих. Максимально прогинаємо. Максимально розгинаємося, без болівих відчуттів. І так, щоб відчувати, що ми розтягуємо м'язи живота і спини. Да? Розслаблена спина. Напруження, розслаблення, коли руки нам допомагають. Руки заводимо вдовж тулуба. І тепер ми піднімаємо на вдих. І на видих піднімаємо плечі. Потім лягаємо вниз. Можна піднімати тільки плечі. А можна додавати ще й роботу ногами. Піднімати плечі і ноги. Розгинатися, так? І розслаблятися. От тут уже ми додаємо напруження на м'язи спини. Вдих і видих. І ще. Вдих, видих. І вдих, видих. Останній повтор. Чудово. Можна подати руки вперед. І піднімати праву ногу і ліву руку на вдих, на видих опускати її вниз. Піднімати іншу пару. О, дуже чудово виходить. Шия продовження корпусу. Голову не піднімаємо і піднімаємо пару. Виконуємо напруження м'язів спини. Супер. Через кисті виходимо на коліна. Витягуємо праву руку і ліву ногу і тримаємо їх в повітрі.
тримаємо баланс. А тепер нам потрібно зробити, щоб коліно і лікоть зустрілися один з одним. Є. На вдих ми тягнемось рукою до одної стіни, ногою до іншої, а на видих коліно і лікоть зустрічаються. Робимо 8 повторів. Продовжуємо. Шия, продовження корпусу. Так. Утримуємо спину рівно і намагаємось утримати баланс, коли ми працюємо з цією вправою. Ось такі вправи, які можна використовувати зранку, вдома, нічого не потребує для цього, мати потім гарний настрій і пропрацювати м'язи спини і м'язи животу. Позаймалися, час подумати і про сніданок, проте із продуктами харчування потрібно бути уважними, особливо у спекотний період, та їх перевіряти на обробку. Як повідомляє сайт Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, на Черкащині зареєстровано випадок захворювання на ботулізм у 19-річного жителя села Геронимівка Черкаського району. Він разом із дружиною вживав копченого ляща промислового виготовлення. Розлад зору, порушення ковтання, здуття живота, сухість у роті у хворого проявилися впродовж кількох днів після вечері зараженим продуктом. У Держпродспоживслужбі наголошують, при виникненні будь-яких із симптомів не зволікайте, а відразу звертайтеся до лікаря. Ботулізм – це інфекційне захворювання з гострим характером бур'яків. Хвороба розвивається в результаті вживання в їжу продуктів харчування, які заражені токсином ботулізму, а саме самим збудником захворювання. Збудник ботулізму – це бактерія, яка утворює в несприятливому середовищі спори, надзвичайно стійкі у зовнішньому середовищі. Мікроорганізм виділяє дуже сильний токсин, здатний привести до смерті захворого при несвоєчасному виявленні і проведенні лікування. Шлях передачі захворювання харчовий, тобто людина заражається ботулізмом найчастіше після вживання зараженої їжі, як правило, це консерви, м'ясо або ж риба. Для запобігання захворювання на ботулізм необхідно категорично виключити придбання виготовлених у домашніх умовах консервів, в'яленої, копченої, солоної риби та інших продуктів харчування в місцях несанкціонованої торгівлі у приватних осіб. Присутність бутулотоксину в харчових продуктах не змінює їх властивостей, тобто не проявляє ніякого запаху, забарвлення або ж зовнішнього вигляду. Як казує сайт Держпродспоживслужби, при виявленні симптомів захворювання, тобто це біль в животі, нудота, блювота, двоєння в очах, інші порушення зору, сухість у роті, слід негайно звернутися до лікаря, тому що самостійно хворобу вилікувати неможливо. Необхідно введення протибутулічної сиворотки. Якщо ви впевнені все ж таки у якісних продуктах, купували їх, перевіряли абсолютно всі вимоги, то ви маєте знати, як їх готувати. Ну, якщо вам не вистачає все ж таки рецептів, то сьогодні Андрій Крижанівський допоможе вам опанувати ще один. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні хочу поділитися досить таким цікавим способом приготування дрібної риби. Зазвичай, коли ми чи на рибалці наловимо якоїсь такої дрібненької рибки, чи хочемо приготувати ту ж саму мойву або салаку, або хамсу дрібненьку, яку можемо придбати у магазині, вона надзвичайно смачна, але дуже незручно її смажити, тому що треба кожну рибинку запанірувати, потім перегортати і так далі, і так далі, і так далі. Ну і в процесі смаження ця риба ще і бризкає, розлітається по кухні, то придумали чудовий спосіб, яким чином готувати цю рибу у пергаменті. Отже, я взяв півкілограма салаки. Для цієї рибки мені ще треба буде кілька столових ложок олії і також борошно для панірування. Буду брати два шматка ось таких гарних пергаменту. Цей пергамент я відрізав по розміру сковорідки, щоб він був ще із запасом. От у мене така сковорідка, ми можемо одразу розмітити денце цієї сковорідки, підгибаючи пергамент, щоб був видно оцей круг, який буде повторювати дно сковорідки. І в цьому пергаменті ми будемо смажити рибу на сухій сковороді, що найцікавіше. Що нам треба зробити, власне, з самою рибою? Ми повинні її почистити. І для того, щоб почистити, якщо це морська риба, вона може бути з молоками, вона також може бути з ікрою, надрізаємо
біля голови, не дорізуючи до кінця, видаляємо нутрощі. Якщо в цій рибі буде або ж ікра, або ж молоки, то вони залишаться всередині, а видаляться тільки оці непотрібні нам нутрощі. Отже, у такий спосіб ми підготовлюємо рибу і перекладаємо її на тарілку. Нам треба буде обов'язково її злегка підсолити. Тепер, коли риба підготовлена, ми її, як я вже сказав, підсолюємо. Перемішуємо і можемо ставити сковорідку на плиту, щоб вона розігрівалася. Розігрівати її так гарненько треба. Беремо один шматочок пергамента, на якому ми розмітили ось це коло. Крім того, ми повинні пергамент змастити олією, щоб риба не пристала до пергаменту. Змащуємо ту корисну площу, на яку ми будемо викладати рибу. І тепер будемо панірувати кожну рибинку в борошні і викладати цю рибу будемо радіально. Ось у такий спосіб. Заповнюємо повністю все рибою по колу, яке повинно відповідати денцю сковорідки. Ось така краса у нас утворилася. Тепер ми повинні обов'язково зверху змастити також рибу, для того, щоб вона не пристала до іншого шматочка пергамента, або ж повторити ту саму процедуру, змастити сам пергамент. Також виділяємо коло. Цією змащеною стороною ми перекладаємо пергамент на рибу. І тепер ми повинні зафіксувати це все, зробити такий своєрідний кошик. Для цього, як вареник, закручуємо краї пергаменту по краю риби. Робимо це щільно, такий своєрідний замок. І вже після цього можемо все це перекладати на суху сковорідку і смажити ось таку велику сковорідку риби. Крім цього, нам ще треба буде або ж тарілка, або ж кришка. Рибу кладемо на сковорідку, приплескуємо і ставимо на вогонь десь на 3-5 хвилин. Після цього ми беремо сковорідку, коли вже риба підсмажила з однієї сторони, накриваємо її або кришкою, або тарілкою, перегортаємо і перекладаємо вже іншою стороною. Цю рибу вирівнюємо і смажимо з іншої сторони. Ви бачите, що вона вже тут підсмажилася, має рум'яну кірочку, і ми досмажуємо її. Риба підсмажилась, у нас не було ні бризк, нічого, кухня чиста, і не було такого сильного запаху від смаженої риби. Тепер ми можемо її перекласти на тарілку, розрізати пергамент і подавати разом з свіжими овочами, зеленню та будь-яким соусом. Що ж, ось так легко і швидко ми приготували 0,5 кілограма риби. Я сподіваюся, що така рецептура буде для вас цікавою. Бажаю вам смачного, до зустрічі, до побачення. Дякуємо Андрію Крижинівському за сніданок. Вже за декілька хвилин будемо говорити про німецько-радянську війну. Також познайомимо вас з учасником бойових дій в зоні ООС. Ну і повідомимо вам ще декілька фактів. Поки що пропоную переглянути музичну перерву та дізнатися прогноз погоди. За прогнозами черкаських синоптиків, у понеділок, 22 червня, температура повітря по місту та області вночі від 15 до 20 градусів тепла. Вдень від плюс 25 до плюс 30. Вітер переважно східний – 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 747 міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря – 70%. Сьогодні передбачається мінлива хмарність. Короткочасний дощ, вночі місцями гроза. Вдень по області град, шквали 15-20 метрів за секунду. 22 червня вшановується пам'ять святителя Кирила Олександрійського. У минулі часи цей день мав ще й таку назву – Кирило – кінець весни, початок літу.
Це другий день літнього сонцестояння і найдовший день у році. З цього приводу наші пращури говорили, що на Кирила сонечко віддає землі всю свою силу. По сонцю і про погоду судили. Якщо воно світить вдень, ніби через оболонку, потрібно незабаром чекати на дощ. Доброго ранку. Сьогодні в Україні відзначає День скорботи, вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Дату вибрано не просто так. Саме 22 червня війська нацисько-Німеччини без оголошення війни перейшли кордон Радянського Союзу і почали захоплювати території, пише сайт «Укрінформ». Цього дня 1941 року, попри таємну угоду про ненапад та тісну військово-економічну співпрацю із РСР, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону від Балтійського до Чорного моря. Німецько-радянська війна тривала від 22 червня 1941 року до 8 травня 1945 року. Її стали одним з наймасштабніших у воєнній історії 20 століття. Як повідомляє сайт «Укрінформ», загалом протистояння між Німеччиною та СРСР на території України не припинялося 40 місяців, на 35 з яких припали активні бої. На українських землях було проведено 29 із 76 стратегічних наступальних операцій, у ході яких було знешкоджено понад 60% Вермахту. Слід зазначити, що Україна не тільки серед колишніх радянських республік, а й взагалі з усіх країн світу зазнала найбільших втрат за роки тієї війни. За різними оцінками, в Україні загинуло від 8 до 10 мільйонів людей, пише сайт «Укрінформ». На цілковиті руїни було перетворено понад 700 міст та селищ міського типу, майже 30 тисяч сіл, як вказано на сайті «Укрінформ». Цього дня вшановується пам'ять всіх тих, чиє життя було покалічене і зруйновано у тій війні. Черкащина безпосередньо брала участь у цій війні, і от про деяких героїв пропоную переглянути далі сюжет. «22 червня понад 45 тисяч жителів Черкащини вже перебували у лавах Збройних сил Радянського Союзу, і багато хто з них вже на західних кордонах з перших же днів війни зустрів навалу нацистських військ і з перших же днів війни брав участь у запеклих битвах, перейшов дуже важкі випробування. У окремій вітрині, що підготовлена до цієї дати, представлені дуже цікаві експонати, такі як фотографії, листи, які належали цим людям, були записані, листи були написані в багатьох випадках у перші ж тижні після початку війни, у липні 41-го року, написані були в польових умовах, фронтових умовах. Фотографії також зроблені в цей період або близькі до цього періоду, до війни, до початку війни або декілька років після початку війни. Отже, можна дуже багато розказувати про цих людей. Я хотів би декілька слов сказати про дуже цікаві експонати, представлені у цій виставці. Це фотографії братів Цап. Брати Цап, два брата-близнюки, Василь та Іван з міста Каніва, вони були членами одного танкового екіпажу і брали участь у боях з перших днів війни. У бою під Гомелем на території Білорусі в критичній ситуації, коли потрапив в військовий підрозділ, загинув один з братів, Іван. Василь був важко поранений. У вітрині представлені фотографії братів-близнюків, а також комсомольський квиток Василя Цапа. Також ми можемо бачити у вітрині фотографії братів Литвиненко з села Боровиця Чигиринського району. Євросинія Іванівна Литвиненка – мати чотирьох синів. Всі вони були на фронтах Другої світової війни і всі загинули. У 41-му році загинув Іван Литвиненко, перший з братів у боях під Одесою. Ми можемо бачити його фотографію. Микола Литвиненко загинув у 44-му році. Експонуються листи. Лист Миколи Литвиненко, написаний ним в роки війни. Також дуже цікава є фотографія Василя Івановича Федотова, людини, яка написала з військової служби з 39-го по 42-го роки, поки він був у армії, служив, написала до своїх батьків, до своєї родини понад 300 листів з військової служби. Всі вони, всі ці листи зберігаються у фондах нашого музею. На
Доброго ранку. Сьогодні в Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Як вказано на сайті Укрінформ, впродовж історії на території України постійно відбувалися війни та протистояння, починаючи із Київської Русі, Гетьманської держави, Першої та Другої світових воєн. Мільйони українців гинули в цих подіях. Важко знайти на карті нашої держави місце, де не відбулося жодних із військових дій. На превеликий жаль, нам і сьогодні доводиться втрачати наших захисників у боротьбі за Україну. В цей день ми поспілкуємося із командиром бригади територіальної оборони, учасником бойових дій на сході України, підполковником Анатолієм Стуженком. Вітаю вас! Доброго дня. Пане Анатолію, найперше запитання. На вашу думку, чому саме територія України впродовж історії потерпає від військових протистоянь? Ну, так склалося, що Бог дав нам, українцям, найкращі землі, річки, поля, гори. І це лакомий пиріг, будемо казати, для інших держав. Наш превеликий жаль, ми, люди, не навчилися вирішувати різні конфлікти мирним шляхом. Для цього використовуємо зброю. З розвалом Київської Русі фіно-угорські племена, об'єднавшись з монголо-татарськими племенами, я так, це моя точка зору історично, тому що правда історія знаходиться зараз в Європі, в архівах. Нам її треба вивчати, тому що ту історію, яку нам, мені з дитинства вклали в мене, я розумію це так. І по форпосту десь Ростовська, сьогодні область, і до Москви, це було Московське царство. Ми розуміємо, що Золота Орда, Московське царство, це є, будемо казати, однією із підрозділом Московської Орди, вихованці. І завжди їх цікавили наші землі, набіги. І в такій от ситуації завжди Україна була. А Україна є ще й форпостом Європи. Європа, розуміючи про те, що треба захищатися з своєї сторони, це ми пам'ятаємо, і Польща завойовувала нас. Але завжди ми, українці, були на своєму місці. Ми завжди давали всім відсіч. До речі, от на вашу думку все-таки, чому українці не перестають боротися і продовжують боротися, відстоювати, і в них ось такий сильний дух патріотизму? Ну, і не даремно кажуть про ген воїна в українців. Так природа створила нас, українців, що українець може сам посіяти, виростити і зібрати. Тобто українець – це одноосібник. Це людина, яка впевнена в своїх силах. І вона завжди захищала свій огород, свій край. Будемо казати, що інші народи, та ж Золота Орда, фіно-угорці, у них часу не було для того, щоб все зробити одному. Вони об'єднувалися, будемо казати так, я називаю це в стада. А в стаді завжди є цар. От. Цар ніколи не буде працювати. У царя є посібники, які допомагають стримувати народи, які вони підкорили собі. Починаючи з Івана IV, то Івана Грозного, дуже сильно піднялася на той момент Московське царство, тому що методом репресій, методом, будемо казати, війни, заставляли народи підкорюватися. І з цього вони стали, будемо казати, такими войовничим народом, який завжди хоче завоювати інших для того, щоб самим не працювати, як заставити когось на себе працювати. А Україна своїми землями, своїми річками, дуже багата, от, ну і багата силою і духом, вона не могла покоритися цьому. А нині ми бачимо сучасну історію, те, що військові дії продовжуються на сході України вже шостий рік. Ви безпосередньо, ми знаємо, брали участь у цих подіях. Розкажіть детальніше, як потрапили, в якому році? Потрапив я з січня 2015 року. Взагалі пішов як доброволець,
хотів, у мене була своя точка зору. Я хотів, як будемо казати, професіональний кадровий офіцер, ну, класти свою, будемо казати, частку в захисту своєї держави. Тому що держава, на цій землі я народився, батьки мої, я в поколіннях українець. От, це моя земля, тут народились мої діти, внуки. І з 15-го року в січні я прийшов у військовий комісаріат, хоча до цього займався трошки волонтерством, іншими допомогами. До речі, учасник Черкаського майдану. От. І попавши, будемо казати, в Збройні Сили України, мене призначили командиром одним із артилерійських підрозділів. От. На той момент дуже так його неможливо було про нього говорити, але він виконував свою задачу стримання військового агресора на сході нашої держави. Це був сильний, дуже сильний колектив. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, згадуючи те, що, які пройшли події, я розумію, що на той момент, чому він був сильний, дуже багато добровольців було. 70% підрозділу було – це добровольці. Злагоджена робота. Злагоджена робота. Люди розуміли, що вони роблять, для чого вони роблять. Вони завжди казали, за нашими спинами наші мами, жінки, діти. За нашими спинами там, де ми народилися. Що для вас на той час було найскладніше? Найскладніше, от повірте мені, було це зрозуміти, чому так сталося. Чому ті, хто казав, що вони наші брати, старші брати, отак поступили з нами. Я взагалі не з думкою, що вони старші браті, ніколи. Ще з дитинства так сталося, що в моєму дитинстві зустрілася одна людина, яка була з 16 років в ОУН. І він відсидів 25 років. А я на той час вже був комсомольцем, і на одній з робіт я в літній час працював, бо нас мами було троє, було тяжко мамі, і я працював вже так. Хлопець був такий, ну, будемо казати, міг працювати, і зустрів оцю людину. Я забув вже, як його там фамілія, як там що, але він сказав. Ці слова я запам'ятав на все своє життя. Синок, прийде такий час, що ти візьмеш зброю проти росіян. Я, як, ви що, ну, ви бендеровець, там, таке-всяке. А він каже, от прийде такий час. І каже, мені було 16 років, коли я в схороні, розуміючи, що, можливо, в цьому житті ми не переможемо, але я розумів, що моя держава, тут, які прийшли сюди загарбники, вбивають українців, і я взяв зброю і став воювати за Україну. 25 років людина відсиділа в лагерях. І прийшов той час, коли дійсно сталося це, що треба було йти захищати свою державу, Україну. Бо я ж українець, і діти в мене українці. І ніхто не може мені сказати і заставити мене жити так, як комусь хочеться. Я хочу жити, і щоб мої діти жили на цій Україні так, як ми, українці, хочемо жити. Ми маємо право на цій планеті. Якщо нас Бог створив і дав нам таку чудову землю, то значить ми маємо право. І це право потрібно відстояти. І це право потрібно відстояти. Пане Анатолію, в мене ще таке запитання. Хто активніше йде добровольцем? Молоді хлопці чи все ж таки чоловіки, які вже щось бачили в житті? От дивіться, на той момент, коли прийшли, були вчителі, інженери. Ну, будемо казати, що це найкращі люди нашої держави. Я пам'ятаю такий момент, коли хлопчина, 18 років, ну трошки менше йому було, в одному із бою, використовуючи зброю, стріляв з автомата одиночними пострілами. І його командир питає, менший командир питає, що ж ти, Саша, стріляєш одиночним? Він каже, в мене несправний автомат. Просто хлопець не знав, як поставити запобіжник на автоматичні постріли. Але хлопець прийшов воювати, не маючи досвіду, він прийшов воювати за Україну. І в той момент, повірте, ну, в підрозділі був викладач Львівського державного університету, в підрозділі був викладач Ірпенського державного університету, в підрозділі були всі, ну, всі слої населення нашої держави. І люди були так
ну, обурені тим, що так нас зрадили, що нам засунули в спину ніж, вбивають наших дітей. Перше моє враження про цю війну, я завжди розповідаю про це, це під, в одному із рів під шахтою Бутівкою я побачив машину підбиту, і біля неї лежали 6 хлопчин з зв'язаними руками і розбитими головами. Хлопчики були ще в дубки, так звана форма була, це був 14-й рік. Тобто спецслужби створювали вендету серед нас. В один день вони вбивали нас, в другий день вони вбивали тих, хто проживає там. Створивши цю вендету, ми воюємо. Агресор все продумав ще, я думаю, з 91-го року, коли ми стали самостійними, вони вже думали, як же нас прибрати до своїх рук. На вашу думку, чи не втрачають військові вже віру в те, що перемога все-таки буде після от 6 років протистояння і не бачачи якогось ще завершення? Знаєте, я думаю, що військові не втрачають надії. Вони наоборот, вони стають злішими до ворога. А це головне, що ми розуміємо, що треба захищати. Але історія повторюється. Рівно 100 років назад, в 1919 році, коли Петлюра, Семен Петлюра, Грушевський хотіли створити українську державу і робили для цього, щоб створити українську державу, то на території України вже була перша світова війна, потім громадянська, люди втомилися від цих війн. І на момент, коли треба було об'єднатися і стати проти червоної навали, люди втомлені, опустили руки і подумали, та краще жити, чим воювати і воювати. В результаті війни дуже плачевно для України. Із 60 мільйонів нас стало на той момент 40 мільйонів. Ми знаємо, які наслідки цього вбито, будемо казати, гордість нашої нації, закатовано, вбито цією владою, яка прийшла до нас. І сьогодні та ж ситуація. Росія, створюючи 6-й рік війни, в Європі, будемо казати, Югославська війна стільки не йшла, як зараз українська війна. Азербайджанська війна стільки не йшла, як українська війна. Армено-азербайджанська війна. Чому? Створюють такі умови, щоб люди втомилися і ми здалися. І якщо ми всі не зрозуміємо, що Путін – це, будемо казати, наслідок Гітлера, і все, що робиться сьогодні з нами, з українцями, це все програма ще Гітлера. Це придумано ще Гітлером. Батальйонно-тактичні групи, захват населених районів інших і проголошення там, що це інтереси якоїсь там етнічно проживаючих людей. Можна що хоч казати. І створювати такі умови для того, щоб ми воювали. Вони надіються на те, що ми втомимося, а ми бачимо останнім часом по пресі, по те, що да, люди втомилися і вже всі хочуть миру. І ми хочемо миру. Ви, щоб зрозуміли, я так хочу миру, так хочу, щоб наступив мир, щоб не гинули ті хлопчаки, дівчатка, які захищають Україну. Який би не був мир, треба мир. Я сьогодні на стороні президента. Треба мир. Який би не був мир. Тому що всі кажуть про те, що треба воювати. Але ви бачите, сьогодні підрозділи не дуже так в нас укомплектовані людьми. Люди втомилися, ми це розуміємо. І їхати зі Львова постійно воювати на Сході теж тяжко. Тому якщо ми хочемо воювати, то повинні воювати всі. Брати зброю, йти туди і воювати. А якщо ми хочемо миру, треба йти по той програмі, що сьогодні президент. Зупинити війну, а потім робити все решта. Пане Анатолію, наостанок таке запитання. Як на законодавчому рівні регулюється питання захисту чи допомоги жертвам війни, це матерям, дітям загиблих і учасникам війни з інвалідністю на Сході України? Я хочу сказати, що держава по той законодавчій базі, яку вона створила, вона практично захищає. Але в зв'язку з відсутністю коштів і в районах, і в областях, і в державі, тому що ми воююча держава. Я завжди кажу, ми воююча держава, дуже тяжко бюджету нашому. Оті надавати всі, але пільги не даються. Важко поранених лікуємо,
Можливо, ті, хто там десь легше якісь там травми отримав, десь там і волонтери допомагають, яким низький уклін волонтерам, які дбають про тих, хто воював. Але так повинно бути, ми ж українці, ми громада, ми повинні це робити. Є держава, держава – це ми. Сьогодні хочу сказати, що головнокомандуючий Збройних сил, який робить все для того, щоб зміцнити нашу державу. І ту програму, яку сьогодні, я думаю, найближчим часом прийме Міністерство оборони по територіальній обороні, вона дасть велику надію на захист нашої держави. Тому що в Україні кожна стежка повинна стріляти, кожний будинок повинен бути фортецею. Пане Анатолію, на жаль, не час вичерпаний. Дякую вам за спілкування. Так. Дійсно, сподіваємося, що мир все-таки настане. І продовжуючи військову тему, пропонуємо дізнатися історії учасників ООС, які завітали на Черкащину. Олексій Пайкін має дві вищі освіти – військову та економічну. Відомий спортсмен, чемпіон світу з карате 2008 року. Багаторазовий призер міжнародних змагань з карате. Був мобілізований 10 березня 2014 року у званні майора Збройних сил України. Воював під Самур-Могилою, Мар'їнкою та Ізварином. У другу та третю ротації воював під Донецьким аеропортом. Під час четвертої захищав тили в секторі М. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню. До початку війни я народився, ходив до школи, закінчив вище артилерійське командне училище в Хмельницькому. Після цього служив до звання старшого лейтенанта в 40-й, ще тоді штурмовій бригаді, під Миколаєвом. У зв'язку з тим, що не бачив перспективу подальшій службі в армії, це був 93-й рік, я почав займатися бізнесом, спортом. У 2014 році в березні надіслали повістку і мене викликали в частину – 10-денні збори. До того часу в мене вже було звання майор, і я тоді потрапив у 79-ту бригаду. Спочатку ніхто не розумів, що відбувається. Ми приїхали на 10-денні збори, потім нам сказали, що збори переросли у 45-денну мобілізацію, і ми почали готуватися. Із кадрових офіцерів, які проходили службу в цій частині, був один капітан, який молодший за мене у півтора раза. Техніка була в жахливому стані, ми виїжджали на полігон за тривогою. У нас було близько 10-12 машин. Так от, лише дві змогли проїхати 30 кілометрів, інші зламалися. Тому в березні-квітні ми займалися, а так як частина була непридатна для великої кількості людей, нас розміщували на полігоні. Коли повернулися додому, як змінилося життя? Кардинально. Змінилися пріоритети. Ті речі, які цікавили раніше, перестали цікавити. Я, наприклад, був затятим мисливцем, займався спортом. Після повернення перестало це все цікавити. Любив гарно одягатися, теж зрозумів, що це не головне. Головне – це сім'я, діти, дружина. Леонід Матюхін, капітан першого рангу, під час окупації Криму Російської Федерації вирішив залишитися у 36-й окремій бригаді берегової оборони та інформував вітчизняні та зарубіжні засоби масової інформації про ситуацію в оточених військових частинах. Нещодавно вийшла друком книга «А мама зрозуміє», в якій Леонід Матюхін у співавторстві з професійними військовими описують події у Криму 2014 року та перші моменти російського вторгнення в Україну. До війни військовим журналістом був, в Криму працював в єдиній україномовній газеті в Севастополі, яку ще до війни намагались знищити наша влада, ще українська влада. Працював в газеті, наше головне завдання було пропагувати службу в Збройних силах України. 6 квітня ми вийшли на материкову Україну з Криму, не всі вийшли. Виявилося, що поняття офіцера для всіх різне, поняття присяги для всіх різне. Я вважаю, що це просто не офіцери і не громадяни, які... не має права офіцер давати слово і не стримати його. Ось це має бути, скажімо, головне в житті офіцера. Коли ми вийшли на материкову Україну, я тоді був капітаном другого рангу вже, це підполковник у сухопутному. І коли я побачив, хто гине, коли я побачив, що гинуть хлопці, молоді, мені було не те, що соромно, я не розумів, чому я ще не там. І постійно звертався до свого керівництва,
щоб мене туди відправили. І в серпні місяці я вже потрапив, в серпні місяці в 2014 році, на посаду речника антитерористичної операції, в тоді вже звільнений Краматорськ. От. І з самого початку, і досі вважаю, що людина, яка говорить про події, які відбулися там, чи відбуваються в АТО, ну зараз операція об'єднаних сил, що людина має бути на передовій. Тому що наше суспільство спало. В 2014 році кращі люди піднялись, кращі люди зрозуміли, що потрібно рятувати країну, і зрозуміли, що країна отримала шанс. Ну, робив я свою роботу, знаю, добре чи погано. Принаймні, на передовій ніхто мені жодного разу в очі не плюнув, ну, тому що я з ними там дуже часто і залишався, і жив там. Юрій Руденко народився у Києві 1983 року, закінчив Національний авіаційний університет за освітою інженер з проєктування та обслуговування авіаційних систем. Під час мобілізації проходив службу в 101-й бригаді зенітно-артилерійському взводі. Волонтер. Насправді до війни я займався встановленням антен супутникового телебачення, тобто, ну, вона була технічна така професія, приватний підприємець. Мені зателефонували з воєнкомату, спитали, чи бажаю я послужити в армії. Я сказав окей, типу, пойом. Шлях був такий: спочатку учбовий центр в Яворові, Яворівський полігон. Потім я намагався потрапити в 43-ю артилерійську бригаду, але там зорі склалися дещо, стали іншим чином. І я потрапив в Київську 101-ю бригаду охорони Генерального штабу. От, підрозділ насправді він такий, ну, специфічний. У нього завдання охорона стратегічних об'єктів, в частності, ну, охорона штабу АТО в зоні АТО. От, і, ну, я служив в підрозділі, який займався протиповітряною обороною. От, і, ну, моя служба – це фактично 13 місяців бойового чергування. Ну, я був здивований. Тобто я спочатку думав, що в армії порядок, і я не зможу пити кожного, ну, вранці каву. Виявилося все навпаки. От, але знов-таки я побачив досить велику структуру. Ну, і, там, скажімо так, лише 10% якої, да, можна було до того подивитись там, по телевізору чи в кіно. От. І, ну, почав опановувати професію. Що ж, українські добровольці – це унікальне явище не лише для України, а й для сучасних історій, сучасних збройних конфліктів. Саме вони для суспільства стали символом героїзму, патріотизму та відваги. Ось таку інформацію маємо для вас сьогодні. Бувайте!